А ми знов на озері Франківську. Пройдемо ту діляночку, яку ще раніше не проходили. Майданчик для екстремальних видів спорту. Ще пам'ятаю, там далі тих будинків не було, там були кущі. А далі можна вийти на набережну Стефаника. Колись були переходики. І направо вид на озеро. Острів видно. А ліворуч біля води ми теж лежачки гарно зробили.
А, ці частині озера. Ми що не показували, тут теж все гарно зроблено.